Ну, я вважаю, що потрібно бути реалістами. 3200 – це той ресурс, який ми можемо збалансувати в бюджеті. Відповідно, ми переконані, що саме цей ресурс мають отримати. Але денег на 3200 точно хватить. Бюджет за цього показника буде збалансований. Хорошо, чому пенсіонерів оставили на обочині? Чому їм нічого не посчитали? Прем'єр сказав, що на сьогодні ми працюємо над тим, щоб провести осучаснення пенсій. Проте, я ще раз хочу повторити, потрібно не говорити, а потрібно на конкретних розрахунках, про конкретних підходах дати відповідні цифри і сказати, що ми можемо це реалізувати.